принципі, я вам скажу, що я їм не користуюсь, і на мені це ніяк не відобразилось, але я вважаю, що якщо так зробили, певно, так треба. Люди є скрізь, і так же само, як тут, так і там, досить таки багато людей, з якими спілкуємося, з якими підтримуємо зв'язок, і там нормальні люди, це не всі ж такі, як одна єдина людина. Тобто, як би так? Ні, нехай буде ця заборона. А чому ви так? Ну, тому що це діє на підсвідомість, особливо підлітків. Ні, скасовувати не потрібно, оскільки, як юрист, можу сказати, що 3 роки назад в Росії був прийнятий закон відносно того, що всі ці сайти мають надавати інформацію для ФСБ Росії. Тому, безумовно, скасовувати таку заборону не потрібно. Я думаю, що не потрібно. Чому? Ну, тому що, я думаю, що це деградація. Потрібно все-таки світ пізнавати, і розумна людина, вона завжди може профільтрувати, що вірно там сказано, а що якби невірно. Це ж просто сайти, ну, це не те, що... Хто захотів, той зайде, да. Хотів, найде. Навіть якщо їх заблокували, все рівно можна скачати програму і все рівно зайти, кому треба. Ну, це ж нічого тут нікого... Захотів, той найде і зробить все, що йому хотілося. Не знаю, мені взагалі здається, що не потрібно, хай люди собі спілкуються. На мою думку, треба підтримати свою мову, свій сайт і, ну, як то кажуть, все українське. Скасувати? Ні. Чому? Ну так, я патріот. Російської мови забагато в Україні. Добре, що хоч не зробили другий російський язик. Мені особисто, як перекладачу, мені здається, що це просто трохи така заборона... Так якби задужувана така проросійська, тому що на цих сайтах дуже багато можна знайти різної інформації. Ну, я думаю, що ні. Ну, хто хоче, той знайде можливість, як користуватися цими мережами, а хто не бажає, той не користується.